На виборчій дільниці, що розташована у школі номер 25 у Краматорську, були виявлені урни без пломб. Про подію повідомили у поліцію. За словами нашого кореспондента Максима Бондарева, що знаходиться на цій дільниці, тут зареєстровано 1520 виборців. Станом на 17 годину на дільниці проголосувало 873 людини. На дому мали проголосувати 21 людина. На ранковому зібранні комісія вирішила, що потреби у трьох скринях для голосування на дому немає. Эти две скриньки, они не участвовали в процессе голосования, то есть они, эти скриньки предназначены для выносного голосования, то есть те люди, которые не могут прийти на избирательный пункт, вот, и для этого они предназначены. Но так как у нас всего было на избирательном участке 20 таких человек, которые голосовали, не могли прийти на пункт, а голосовали дома. Поэтому достаточно было одной скриньки. Она была опечатана, согласно. В кем-то был контрольный лист. И с этой скринькой пошли на голосование. Скажите, пожалуйста, как полиция отреагировала на это повідомлення? Поліція нормально відреагувала. Вони, по-перше, зі скриньками пішов поліцейський. І тут у нас працював поліцейський. Тобто, ну, ніяких питань не було.